Компанія «Зернова столиця» на агровесні 2018 презентувала інноваційний продукт «Смарт Елеватор». Його мета – тотальна автоматизація технологічних, господарських та інших процесів на елеваторі, зведення до мінімуму участі людини в прийнятті технічних рішень. Якщо, наприклад, вийшов з строю комп'ютер оператора, ви можете спокійно переключити на другой, і при цьому процес не зупиняється. Тобто переключитися – це минута часу, і всі залишаються довольні. Система дозволяє відстежити ефективність роботи за такими параметрами: інтенсивність роботи обладнання, ступінь зносу його основних і витратних елементів, споживання електроенергії, тривалість аварійних простоїв і їх причини, контроль допустимих викидів в атмосферу. І це тільки початок. На 2018 рік у компанії грандіозні плани. Розвиватися далі? Як же? Привлекати клієнтів? На даний момент система автоматизації елеваторів компанії впроваджується на декількох українських підприємствах, які вирішили підвищити ефективність виробничого процесу на своїх зерносховищах. 23 лютого «Укрзалізниця» і General Electric підписали договір про співпрацю, який передбачає постачання близько 200 нових локомотивів для залізниць України. Один тепловоз Evolution T33A п'ятого покоління, який General Electric планує поставляти «Укрзалізниці», буде коштувати їй близько 4,5 мільйонів доларів. Такі тепловози мають асинхронні тягові приводи і є найсучаснішою платформою у лінійці компанії-постачальника. Також, згідно з контрактом, General Electric модернізує 75 старих локомотивів з парку «Укрзалізниці». Крім цього, планується створення в Україні центру сервісного обслуговування нової техніки. Елеватор «Агро», який входить в агрохолдинг «Агрейн», в поточному сезоні перевалив 250 тисяч тонн зернових і 20 тисяч тонн соняшнику. Директор компанії Юрій Попов розповів, що елеватор «Агро» входить в зовсім невеликий перелік елеваторів, які можуть відвантажувати зерномаршрутами аж 54 вагони на добу. Крім того, в компанії згадують, що «Агрейн» відомий на ринку не тільки своїм сільгоспвиробничим напрямком, а ще й логістичним. Зокрема, останні кілька років до складу холдингу входить транспортна компанія «Агрейн Транс», що надає послуги з перевезення зернових та олійних культур завдяки наявності сучасного парку зерновозів. Портовий оператор «Аскет Шипінг» провів відвантаження перших великих партій макухи соняшника в Бердянському морському порту. За словами голови компанії Дениса Русіна, навантаження макухи соняшнику на теплохід «Сігма» пройшла злагоджено і без перерв з інтенсивністю 2,5 тисячі тонн на добу. Компанія переобладнала перевантажувальні конвейера і бункери, оснастила автомобілі і склади відповідно до вимог, які пред'являються до цієї категорії вантажів. І до початку 2018 року технічно була готова до приймання перших партій. За підсумками 2017 року дохід товариства «Аграрний фонд» склав близько 4,5 мільярдів гривень, чистий прибуток сягає майже 95 мільйонів гривень. Виконання фінансового плану підприємства в частині чистого прибутку складає 103,5%. Протягом останнього року «Аграрний фонд», реалізував 616 тисяч тонн зерна, виробив 252,5 тисячі тонн борошна. Таким чином, товариство збільшило свою частку на ринку борошна України до 13%. Крім того, у 2017 році «Аграрний фонд» сплатив податків, зборів та обов'язкових платежів на суму 949 мільйонів гривень. 28 лютого в селищі міського типу Жвирка Сокальського району на Львівщині ввели в експлуатацію елеваторний комплекс «Західний Буг» потужністю 20 тисяч тонн. Елеватор приймає сільськогосподарську продукцію з підвищеними показниками вологості і засміченості і доводить її до товарних кондицій. Відзначається, що це вже третій елеватор у структурі підприємства. Тут приймають і допрацьовують пшеницю, сою, рапську, кукурудзу і горох. Виробнича потужність сокальського елеватора сягає 48 тисяч тонн. З огляду на кратність прийому зерна і відвантаження, сокальський елеватор за рік обробляє 120 тисяч тонн зернових, що повністю задовольняє компанію «Західний Буг».